космічні держави та їх бонуси. А якщо бути точніше, один бонус однієї космічної держави, який ми будемо сьогодні використовувати, і спробуємо з цим бонусом знайти найкращий торгівельний маршрут, котрий нас буде забезпечувати, коли ми захочемо собі трохи назбирати грошей на щось, щоб ми це могли зробити трохи швидше. Сьогодні в нас буде історія про те, як ми будемо в одній державі космічній прокачувати свій рейтинг, і потім з рейтингу, котрий нам будуть випадати ці бонуси, будемо їх використовувати. Кожна серія, нагадую, це у нас окрема історія, в котрій є початок і кінець. Якщо тобі сподобається, внизу є посилання на список відтворення, і там ти знайдеш ще такі якісь історії. Що ж, почнемо. Поїхали в гру, там вже потім все розповім. Так як я поки займаюся в грі торгівлею, зацікавила мене галактична держава. До речі, знайти всі галактичні держави можна ось тут. Альянс, ось бачите, вона якраз і підсвічується. Дуже цікавий в них там бонус, який мене зацікавив, і я таки думаю, а що? Як це насправді? Ну я не знаю, як воно працює, думаю, ну треба випробувати, цікаво все ж таки. Дивіться, якщо зайти в рейтинг ось сюди, далі, якщо подивитися на другий рейтинг, коли ти підіймаєш в цій державі, тобі дають. Чотизневий бонус нас не цікавить, один голос нас теж не цікавить, нас цікавить ось найнижче. Тут написано, прибуток від торгівлі в контрольованій, експлуатованій системі винагороджується вау. На 5% від прибутку, що може збільшуватися на 10, 15 або 20% на рівнях галактичного, оце я не зрозумів, галактичної сили 3, 2, 1. Тобто, я зрозумів так, якщо я в їхній державі продаю якийсь товар, то мені приходить 5% ваучер за те, що я зробив там торгівлю. Ну це ж круто, чому б ні? Тепер дивіться, в найнижчий рейтинг, ось тут, п'ятий. Тут вже йде тижневий бонус 50 мільйонів. Голос теж плюс один, ну це нас не цікавить. Ось нас цікавить найнижче. 50% збільшення прибутку від рідкісних товарів в контрольованих і експлуатованих системах. А тепер дивіться, якщо я беру якийсь рідкісний товар і його дуже багатецько продаю їхній системі, у мене буде плюс 50% від цього товару, і плюс мені повинен буде прийти ще ваучер, я так розумію. Якщо я більше продам, більше ваучерів, тобто це вже мотивує, щоб робити торгівель в їхній державі. Здуріти можна, скажіть. Тобто за те, що ти просто торгуєш, тобі ще й дають ваучери грошові. Файно, чому б ні? Що ж, для цього, що нам потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу нам потрібно ось тут відкрити мапу і полетіти до їхньої штаб-квартири. Бачите, отакий зелененький міхур, тут не тільки зелененький міхур, і ще якийсь це вплив даної держави, там впливають іще якісь дані держави, нам потрібно, давайте ось тут я швиденько подивлюсь, можна це зробити? Ага, ось можна, дивіться, штаб-квартира Альянсу знаходиться ось тут. Скільки мені стрибків? Та не так вже і далеко стрибків. Все, вилітаємо до штаб-квартири, там вже подивимось, що нам робити. Так, ми на місці. Ну, давай подивимось зразу. Ну, ось я бачу. Напевно, ось тут. Воно, до речі, найближче від нас. Воно. Де це? Де це? А, ось ти. Ось. Полетіли до станції. Так, все, ми біля станції. Така ж сама станція, як усі. Ну, майже. Майже.
Все, ми на місці. Давайте розбиратися, що тут робити. Ну що, я розібрався. Для того, щоб піднімати рейтинг в державі, треба відвозити агітаційні документи в системи і віддавати їх адміністрації. І потихеньку в нас буде підійматися рейтинг. Ще, я зрозумів, знову ж таки, я можу не так зрозуміти, можете мене доповнити в коментах, що є декілька видів цих документів. Ось, якщо зайти ось сюди, в адміністрацію, в контакт сили, і далі у нас ось тут написано, які документи. До речі, ось бачите, у мене місткість... вантажу 288, якраз я можу дуже багатецько цих документів забрати. Перший документ – це документ якраз для того, якщо підготувати систему. Ось беремо їх і підготовуємо. Другий документ, я зрозумів, це на експансію. Я побачив там є голосування, зараз ми зайдемо там, де держава, і, скоріш всього, туди їх потрібно визводити. Хоча, я ж кажу, я можу неправильно розуміти. Якщо ви вірно зрозуміли, можете це написати в коментах. І треті документи, це документи, щоб, коли вже підходить під їхній контроль, ця система, щоб був набагато більший захист. Ну, я зрозумів так. Якщо зараз зайти в державу, так, давайте зайдемо в державу. Я просто покажу, як я зрозумів. Якщо не так, щоб я хочу, щоб мені в коментах написало, ти не так зрозумів, треба було робити так і так. Якщо зайти ось сюди, в державу, третя вкладка, це у нас підготування. Я зрозумів, ті документи перші, котрі я буду забирати, мені потрібно буде їх відвозити на ось ці системи підготування. Далі. Другі документи, ось бачите, експансія. Там якраз вони призначені до експансії. Тут написано, наразі немає систем на експансію, тому я вважаю, що їх не потрібно брати. І ті, що у мене заблоковані, ось контроль системи, документи, тобто їх, я так розумію, треба брати і відвозити, щоб був набагато більше контроль. Ага, от бачите, 33% контроль, тобто я, напевно, коли документи відводжу, то, звісно, контроль збільшується там 100%, може більше, ну і зараз найперше подивлюсь. Ага, тут 100%. І там он ще якісь, бачиш, документи 0. Скоріш всього, який опонент привозить. Слухайте, цікаво. Ну, добре. Ми будемо брати документи для того, щоб підготувати систему. Поїхав. Зараз будемо набирати ці документи. Так. В тієї дівчини. Сюди. Угу. 10. А чому тільки 10 я можу їх забрати? Ну, ось забрав 10. А більше нема. Серйозно? А, ось вона як. Ти ба, я 10 забрав. І якщо я хочу зараз отримати ще ці документи на експансію, я або чекаю 30 хвилин, 29 хвилин, або віддаю 100 тисяч. Давайте віддамо 100 тисяч. Ми ж прийшли піднімати рейтинг. Зараз я повністю весь свій вантаж наб'ю, 280 одиниць, і полутимо до системи тоді. Останній раз беру, 2 мільйони 800 віддав, все, щоб не чекати 30 хвилин. Так, і що в нас виходить, що ось тут у нас? Ага, агітаційний, 280, добре, давай тоді виберемо систему, куди їх ми відвеземо. Так, а ну давай сюди. Зараз подивлюсь найближчу, яку є. Виходить, що найближча система ось ця друга. Ну, давайте подивитися її на мапі. Ось тут. Ага. І наскільки це далеко? Та, ну, це зовсім недалеко. Давай тільки реалістичний вид мені покаж. Ну, ось. Полетіло тоді в систему. Зараз подивимося, що відбудеться. Так, рейтинг у мене поки нульовий. Глянемо якраз. Прибули ми до сонячної системи, котру нам потрібно. Тепер давай подивимося, які тут найближчі є станції, на котрі ми можемо... О, далеко.
43 світлових. Давайте сюди, тетя. Там все одно однакові всі. Ну, зараз прилетимо на станцію і подивимось. Ми на місці. Дуже довго летів. Дуже довго летів. Треба, напевно, якось інше вибрати цей. Сонячну систему. Так, сідаємо. Все, ми приземлились. Поїхали віддавати ці агітаційні анкети. Я так розумію, туди ж? Так, все туди. Ну, 280. Зараз якраз заодно подивимося. Якось вони незручно зробили оце, що ти агітаційні анкети по 10 забираєш. А якщо б я б монтаж міг би перевозити в 1000, як тоді? Це ж зовсім незручно. Все? Ага, все. І що далі? Якщо я зараз зайду сюди, просто хочу подивитися, що змінилося. Все, зарахувалось 280 впливу, але дивіться, якщо подивитися на саме ось тут верх, тут написано таке, що оцінки нараховуються в кінці циклу. Тобто, я так розумію, коли завершиться неділя, і тоді в мене буде новий ранг. А неділя завершується в цій грі в четвер у 7 ранку, а в мене зараз середа. Ну добре, трохи ми затягнув тоді. Просто хочу все ж таки подивитися, як торгівля. Весь основний вплив, який я буду далі фармити, напевно, це буде за лаштунками. Я почекаю, щоб вже доробити відео, чому би і ні. І зустрінемось вже, коли вже в мене буде хоча б другий рейтинг, щоб ми вже змогли оці 5% використати при торгівлі. Завершилась неділя. Як бачите, ранг 4-й. Перенесено 835 впливу. Хоча я нафармив 1600 з копійками впливу. Виходить, що переноситься вплив рівно в 2 рази менше. Я дуже багатенько всіляких нюансів закарбував для себе. Зараз розповім, що було. Дивіться, по-перше, ось бачите, зараз немає ніякої системи на підготування. Це здогадки. Це всього здогадки. Мені здається, що можна зараз поїхати в штаб-квартиру і там взяти документи і відвести в систему, котрі ти хочеш підготувати, і їх там приймуть. Але це здогадки, їх потрібно буде перевірити, вже не час, щоб це робити. Друге, бачите, експансія. Якщо ви візьмете документи експансії і привезете на станцію, де потрібні документи підготування, їх не приймуть. І також само, якщо взяти підготування і буде у вас експансія, їх теж не приймуть. Ось тут дуже-придуже обережно беріть документи. Вони майже однакові, тільки там одна назва в кінці змінюється. Контролювання. Ось тут зовсім. Наразі зараз я не бачу ні однієї системи, котру можна було б захистити. Там виходить так, що документи на експансію і документи на підготування не обов'язково брати в штаб-квартирі. Їх можна забрати в системі, в котру зараз охороняють. Я побачу таке. Якщо потрібно систему охороняти, ну, збільшувати, щоб охорона в неї була, ти береш документи охоронні з тієї системи і відвозиш в штаб-квартиру. Ось так це працює. Але там ще є два пункти документів, якраз пункт документів, котрі можна перевозити на підготовку і на експансію. Тобто виходить так, що якщо поруч знаходиться система, котра обороняється, і поруч знаходиться система, котру треба підготувати, то просто з системи береш, у якої зараз іде захист, документи на підготування і відвозиш туди, і дуже швидко можна нафармити цей вплив. За один стрибок там дуже швиденько все можна зробити. Тобто я там дуже замало часу витратив. Я не літав кожен раз туди до штаб-квартири. Там один раз я ото зробив, потім подивився, слухайте, можна ще так зробити. Тому майте на увазі. Я не знаю, як в інших державах, але ось тут ось так ось. Що ж, бонуси ми маємо. Я зараз знаходжусь на станції і в системі, котра найприбутковіша з Альянсу, за один
Рейс я можу тут заробити до 5 мільйонів, навіть трохи більше. Зараз і подивимося. Так, мені тут треба забрати на станції кобальт. Подивимося, скільки в нас буде йти бонус. А, ось, все, знайшов. Не кобальт, кого там? Забираємо. 288 одиниць. Купити. І вирушаємо в ось цю систему. Вона поруч біля мене. Я подивився, там є ще вигідні шляхи деякі, але потрібно буде цей більш точніше звідти інформацію забрати, злітати туди. Ну, поки будемо відштовхуватися від того, що в мене є. Все, влітаємо туди. Так, ми на місці. Тепер мені потрібно зараз я трохи від сонця відведу. Мені потрібно... Нічого не бачу. А, ось вона. Ось вона. Оця станція мені потрібна. Давай я, напевно, зараз закладку добавлю. Є. І куди це мені? До того боку. Звідси я буду купувати серебро і вести назад. Бачите, вони дуже заблизько знаходяться від сонця, тому це буде дуже швидкі рейси. Дуже-придуже швидкі рейси. Все на місці. Сідаємо. Ну все, ми на місці. Давайте зараз подивимося. Тобто я довжен зараз буду просто продати на цій державі, і мені дадуть за це... Це якого? Бонус. Так, продаж. Ось. Є. 700. Тут звідси 700, а потім буде більше. Ну, я продав. І? Як це працює? О! Нарахувалося. 148 тисяч. Ого. Серйозно? Тобто виходить, я привіз не на 700, а на 800 з копійками, якщо бонус. Нічого, навіть повідомлення ніякого не було. Просто треба заходити і дивитися. Мені тут потрібно купити срібло. Срібло, срібло, срібло. Ось воно, срібло. Тому що з цього маршруту, коли я відвожу назад, повинно бути найбільше прибутку. Так, є 9 мільйонів. Так. Зустрінемось на тій станції, коли вже буду сідати. Так, ну що, ми на місці. Давайте зараз подивимось. Я хочу подивитися, як він бонус. Так, 148 тисяч. То він може таки туди, ну, все разом бути. Так, йдемо продавати. Зараз повинно бути десь до 5 мільйонів, якщо не більше. І я щось не зміг порахувати, скільки це відсотків бонус. 20 виходить чи що? Так, ось. Є. Срібло. Ну, майже 5. 4. 4 мільйони з копійками. Є. І? Давай дивимось. Ого! Тобто, це плюс мільйон те, що я зробив. Виходить. Ну, скільки? 20% виходить. Ну, не може бути такої суми. 990 тисяч, майже 1 мільйон за те, що я поторгував бонусу. Капець просто. Це я всього витратив. Дуже заблизько знаходиться та станція від сонця і ця, ну, десь хвилини 4. Ну, добре, ну, 5 хвилин. 5 хвилин, і я зміг заробити майже 6 мільйонів. 5 хвилин. Це скільки я можу заробити за одну годину. Так, добре. Давай подивимось, де ці ваучери можна собі забрати. Ось тут, напевно, в адміністрації. Давай подивимось. Адміністрація. Так, ось вони, бачиш? Забираємо. Я не знаю, мені просто...
слів немає. Мені подобається. Мені сподобалось. Це дуже-придуже був такий файний досвід по торгівелі. Це, і це в мене маленький корабель, який не дуже далеко стрибає. А якщо він буде дуже далеко стрибати, і де прибуток сягає по 20-30 мільйонів за один раз, то це просто капець. 20% виходить. Знаєте що, я так розумію, там, де пункт був написаний... Ой, не те натиснув. Там, де пункт був написаний... Наскільки сильна держава, це, напевно, залежить ось тут. Бачите, вони зараз на першому місці, там написано третє, друге і перше. Вони на першому місці, і 20% зараз йде прибутку від того, що ти торгуєш. Та... Клас. Ну що ж, якщо тобі сподобалось, став лайку вподобайку. Якщо хочеш, щоб ми подивилися якісь ще держави і випробували їх бонуси, то, звісно, пиши це в коментах, став лайку вподобайку, підписуйся на канал. А потім, коли у мене вже будуть можливості, будемо потихеньку перевіряти кожну з держав, які в них є бонуси і наскільки вони цікаві. Я думаю, скоріш всього, є бонуси, котрі можуть бити... NPC, якщо ти б'єш піратів NPC, і тобі теж будуть нараховуватися бонуси, і це, напевно, дуже-придуже файно. Дякую тобі за перегляд, до побачення.